Ростов, Курськ, Москва. Що об'єднує ці міста, крім того, що вони тимчасово перебувають у складі Російської Федерації? А я вам відповім. Усі три зазнали атаки невідомих безпілотних дронів 20 серпня. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», мене звати Наталія Мартинюк. Протягом наступних кількох хвилин поговоримо про нельотну погоду над російськими містами. Стіна кирпічної, часи вокзальної. У ніч 20 серпня залізничний вокзал у російському Курську атакував безпілотний дрон. Внаслідок вибуху на даху будівлі виникла пожежа. Відео з місця події вже з'явилося у соціальних мережах. На роликах, опублікованих у російських телеграм-каналах, видно, як горить дах будівлі вокзалу, а на місце з'їжджаються оперативні служби. Губернатор області Роман Старовойт вже заявив, що внаслідок вибуху пошкоджено дах, фасад та першу платформу вокзалу. Також п'ятеро людей отримали легкі поранення через падіння уламків скла. Щодо Курська, варто нагадати, що нещодавно це місто фігурувало у звітах Головного управління розвідки України як потенційна жертва російських військових. За словами спікера ГУР Андрія Юсова, у Росії є сценарій провокацій на території Курської АЕС. Однак на даний момент питання полягає в тому, чи Кремль вирішить віддати наказ на його втілення. Але лише Курським вокзалом рівень тривожності у російських мандрівників не обмежився. Цієї ж ночі у московських аеропортах Внуково та Домодєдово міська влада в черговий раз розтягнула «Кавьор» – операцію на випадок небезпеки від українських безпілотних дронів. Російські ЗМІ повідомляють, що всі літаки, що прибували до столиці РФ, почали перенаправляти в аеропорт Шереметьєво. У Міноборони РФ відзвітували, що дрон над Москвою був перехоплений і нібито розбився у безлюдному районі. Також опади у вигляді безпілотників були зафіксовані у прифронтовій Ростовській області. Губернатор Василь Голубів повідомив, що вранці 20 серпня в області були зафіксовані дрони камікадзе. Росіяни, за звичкою, називають такі акти звільнення терактом. Голубів заявляє, що БПЛА успішно ліквідували, а ППО не застосовувалося через малий розмір цілі. Каже, жертв та постраждалих немає, але один із дронів упав символічно на території військової частини у Каменську. Розвідувальна спільнота Міністерства оборони Великої Британії у своєму звіті від 20 серпня писала, що керівництво повітряно-космічних сил РФ швидше за все перебуває під сильним тиском з метою покращення протиповітряної оборони над західною частиною Росії. Безпілотні літальні апарати регулярно завдають ударів по Москві. Крім того, почастішали повідомлення про ракетні удари по Росії зенітно-ракетних комплексів С-200. Вказували, власне, у розвідці. Друзі, пишіть у коментарі, що думаєте, як у Кремлі реагують на постійні атаки по території РФ. До зустрічі!